маленькая. Давай. Мене звати Ірина. Я прибула з трьома дітьми. Ми провели багато часу в подорожі. Ми їхали в Словаччина, Польща, потім Німеччина. І добралися до трошки через Голландію, добралися до міста, в якому проживають наші знайомі. Але ми зупинились в Польщі на одну ніч. Також там люди допомагають з житлом. Ми зупинились там. Нас дуже гарно прийняли. Дали нам їжу, спитали, скільки у вас діток, прийняли, дали притулок. І ми далі поїхали з дітьми. Тут ми наразі були в першому центрі реєстрації, але не вдалося. У четвер ми були там, нам не вдалося попасти. Там люди ночують під будинком. Багато людей. Багато дуже людей, і там жива черга. Угу. Але нам перекладач сказала, що з понеділка є можливість завітати в інший центр. Yeah, free charge. You know, make a 1 GB internet. This 500 minute Ukraine. This 100 minute Belgium. God help this all people. As we say in Ukraine, дякую. Yeah, thank you. Людмила, звідки ви приїхали? З Харкова. З Харкова. Так. Як ви діставалися і коли ви прийняли рішення їхати? Ну, коли вже бомбити почали дуже сильно поряд з нашим будинком, тоді вже було страшно там знаходитись, ми поїхали. У вас багато дітей? Четверо. Це наймолодша дитина, це найстарша. А в якому віці у вас діти? Старші 12, молодші 2 роки. Також є 5 років і 10. Це важкий був шлях. Дуже. Але приймали люди. Дякую велике усім, хто допомагав. Чай собі відкрию? Окей, чай. Извините, це якась організація? Нет, это очень много просто добрых людей, которые собрались и решили, что надо помогать. Мы были на прошлой неделе на Ватерло, а на этой неделе нам сказали, что наша помощь не нужна, потому что будет Красный Крест, но они внутри, а все люди все равно снаружи, и все стоят в 6 утра и замерзли, и поэтому вот мы приехали, взяли стол. То есть это просто частная инициатива? Это просто частная инициатива. Слушай, спасибо вам огромное за то, что вы делаете. Да, Господи, слушайте, это Solidarity with Ukraine in Belgium. Это вот группа в Фейсбуке, в которой все это организовано. Но мы не какое-то ВЗТВ, мы просто много волонтеров. Well, we are from a Christian church and we're living here in the neighborhood. We came out in the morning, we see all these people hungry and cold, so we empty our house, we empty our clothes cupboards, we went shopping to buy waffles, we just and water, we try to help what we can, we try to go on to do what we can just to help the need here. Yeah, of course, actually, the neighbors here, they join us with clothes, with drinks, with coffee in the morning, and we will continue as much as we can do to help ease the community. And we wish the best for your future as well. Звуть мене Леонід Шахновський з міста Дніпропетровськ. Польщі дуже гарно зустріли, дуже гарно. На переході кава, чай, їжа гаряча, колбаски, вода, сок, дали картки, телефонні картки. Дорога була дуже важка, але друзі допомогли. У дочки муж залишився, а в мене робота, ну, все. Квартира
дві квартири, будинок у жінки, у дочки будиночок. Ну, ми хочемо додому, але зараз. Thank you.